9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Трьох наших захисників поранено внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі минулої доби. Окупанти гатили із заборонених мінськими домовленостями мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Найбільше ворожих обстрілів зафіксували поблизу Новоселівки, Авдіївки, Новотроїцького та Старогнатівки. Загалом за добу 15 ворожих атак українські бійці на обстріли відповідали вогнем. В Україні за добу виявили 578 нових випадків зараження COVID-19. Це найбільше від початку епідемії. Загалом в країні 7170 інфікованих, 187 померли, 500 одужали. Найвищі показники захворюваності на Буковині, у Києві та на Прикарпатті. Спалах коронавірусу в обласній лікарні Рівного занедужили одразу 70 медиків. Як сталося, що медичний заклад став осередком інфекції, розкаже Сніжана Сидорук. Головний осередок зараження знаходиться ось цьому медзакладі Рівного. Це обласна клінічна лікарня. У ній не приймають хворих з коронавірусною інфекцією. Але саме тут найбільша кількість інфікованих медиків. Виявлено 74 інфікованих медичних працівників. З них 16 лікарів. З медичних працівників ушпиталено 8 пацієнтів. У більшості медиків коронавірус безсимптомний, тож вони на самоізоляції вдома. 40 пацієнтів, які контактували з ними, уже протестовані. Позитивні результати у третини. Найбільше інфікованих у лор-відділенні, реанімації, хірургії та травматології. Весь той корпус, в числі, він з 5 поверхів, і всі відділення, які знаходяться там, зараз закриті. Пацієнти ПЛР обстежені, і хто не має носійства, пацієнти переведені в інший, так званий чистий хірургічний корпус. Зараз обласна лікарня працює в режимі екстреної допомоги. Щодня тут працює приблизно 300 людей, а загалом у медзакладі майже 1700 працівників. Усіх не тестуватимуть, кажуть чиновники, лише тих, хто був в контакті з хворими або має симптоми. А ще в лікарні шукають першого пацієнта. Перший пацієнт, можливо, і хворий, який був виявлений, це відділення ортопедії, травматології і вертебрології, де пацієнт, ну, один з пацієнтів, ну, там захворів перший лікар. Встановити причину такого спалаху серед медперсоналу має і спеціальна комісія. Сам факт спалаху вже говорить про порушення протиепідемічного режиму в лікарнях. Але конкретні формулювання щодо цих порушень будуть при закінченні епідеміологічного розслідування. Завершити розслідування планують наступного тижня. Рівненщина на 5-му місці за кількістю хворих на коронавірус. Підтверджених випадків уже понад 400. Чверть інфікованих – саме медики. Сніжана Сидорук, Микола Веселюк, новини телеканал «Інтер», Рівне. Понад 100 тонн гуманітарної допомоги з Китаю прибуло напередодні до України. Вантаж за один рейс доставили на літаку «Мрія». За період пандемії це вже третій такий рейс української повітряної вантажівки. Дві попередні партії авіаборт доправив до Польщі та Франції. Розміри цього літака приголомшують. Декілька кіл у повітрі і шасі торкається Гостомельського литовища. Реактивний та з надвеликою вантажопід'ємністю – 250 тонн. До речі, це абсолютний рекорд. Найбільший у світі та єдиний – не літак, а мрія. До України Ан-225 доправив вантаж із Китаю. Приблизно 104 тонни гуманітарної допомоги. Рекордна кількість за один рейс. Тут 12 мільйонів масок, майже 300 тисяч окулярів і понад 100 тисяч захисних костюмів. Хочу подякувати всьому екіпажу. У нас, до речі, ну, я хотів би, що про цей рекорд саме ви розповіли. Пишаємось тим, що в Україні змінюється імідж у світі. Ми не тільки щось просимо, але й допомагаємо іншим країнам. У час пандемії логістичний попит на наші літаки «Мрія» та «Руслан» у світі різко зріс. Вантажі доправляли до Данії, Чехії, Румунії, Словаччини та Франції. До Польщі з Китаю наш літак привіз одразу 81 тонну медичних матеріалів для боротьби з коронавірусом. Я хочу дуже багато сказати теплих слов об екіпажах і технічній бригаді, які працюють в тяжелейших фронтових умовах. Чим це об'ясняється? Китай, весь груз, который из Китая, Китай не позволяет экипажу выходить из самолета. Загрузка длится 12-16 часов. Вы видели, какой привезли груз. Это время экипаж отдыхает вверху на верхней кабине.
Практически по маршруту практически всі країни відмовили виході екіпажа на віддих. Керує мрією безмінний пілот Дмитро Антонов, однофамілець відомого конструктора. Завдяки його ютуб-каналу оглянути краєвид із кабіни пілота найбільшого у світі літака може будь-хто. Невдовзі Мрія та Руслан здійснять щонайменше 11 рейсів із Азії до США. А вже за тиждень Мрія виконає ще один медичний переліт за заявкою України. Ірина Розова, Вадим Свиридонов. Новини, телеканал «Інтер». Житомирщина знову у вогні. Одразу після локалізації лісових пожеж спалахнула нова. Масштаби загрозливі. До гасіння вже залучили авіацію. Працює півсотні працівників лісової охорони, 25 рятувальників та понад 10 одиниць техніки. Нагадаю, пожежі не на території Житомирщини тривають уже тиждень. Вони охопили понад 4 тисячі гектарів. У Чорнобильській зоні відкритого вогню немає, звітують у ДСНС, але у трьох осередках триває тління пеньків, залишків деревини та торф'яника. До згасіння залучили важку інженерну техніку, рятувальників та Збройних сил України. У Чорнобилі врятували червонокнижне лоша Прижвальського, яке постраждало від пожежі. Знесилене маля, що бродило з гарищем, помітили лісники. І передали його волонтерам, які приїхали до заповідника спеціально, щоб рятувати тварин. Лоша доправили до київського притулку, де йому надали меддопомогу. Як почувається лоша, зараз поцікавилася Марічка Мельник. Це лоша вже третій день освоюється в новій домівці. Фахівці притулку виявили у тварини опіки, отримані під час блукання з гарищем. Та окрім них, ще й інші проблеми зі здоров'ям. Зараз боремось із шлунково-кишечним трактом, бо він не функціонує нормально. Пов'язано воно з тим, що хтось десь чим-то пробував годувати, це видно. У нього зараз там все гніє, нормально кишково-шлунковий тракт не працює, але ми сподіваємося, що зараз наладилось дихання, решта функції налагоджується. Прижевальський самці доведеться лікуватися ще близько 2 місяців, кажуть ветеринари. Та після масштабних пожеж допомоги потребують інші тварини. Сніжана разом зі своєю командою вже 9 років рятує диких мешканців у Чорнобильській зоні. Наразі ж волонтери збирають харчі для всіх постраждалих тварин. Помощь везли від наших підписчиків, від людей. Більшість київлян відреагували на наш пост, і не тільки київлян. У нас їхало 10 автомобілів, люди за один день принесли стільки, тобто корму. То, що ми успели увидеть. Выжжено очень много лесов, выжжено очень много полей. Мы рассыпали корма на места, где видели больше всего скопления. Видно, что животные туда приходят либо на водопой, либо в принципе туда приходят. То есть оставляли по максимуму там корма. За підрахунками зоозахисників, від пожежі сотні тварин втратили свої домівки та середовище для існування. Згоріли також годівниці, куди приходили підживитися копитні. Наразі волонтери збирають чергову партію допомоги, яку вже наступного тижня доправлять до зони відчуження. Марічка Мельник, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». До України повернулися 20 лікарів-добровольців, які допомагали рятувати хворих на коронавірус в Італії і вивчали італійський досвід протидії цій хворобі. Працювали українці 3 тижні. Як зазначили після повернення, саме карантин – головна зброя проти COVID-19. Відтепер лікарі проведуть 2 тижні в обсервації. За кордоном на лікуванні від коронавірусу перебуває 161 українець. Про це повідомили в МЗС. Найбільше наших співвітчизників захворіло в Італії. Також недужі є у Греції, Іспанії, Швеції, Чехії, Німеччині та інших країнах. Загалом у світі від початку епідемії зафіксовано понад 2 мільйони 700 тисяч інфікованих. Померли понад 190 тисяч, одужали 739 тисяч людей. Сумне лідерство за кількістю хворих тримають Сполучені Штати. За ними йдуть Іспанія, Італія, Франція та Німеччина. У Грузії запровадили кримінальну відповідальність для порушників карантину. Якщо людину спіймають уперше, оштрафують майже на $1000. А за повторне недотримання правил каратимуть ув'язненням до 6 років. Як пояснили в законотворці, країна щодня стикається із фактами непокори, ігноруванням епідемічних обмежень та запровадженої в Грузії комендантської години. Світ у пошуках вакцини. Препарат, який допоможе перемогти коронавірус, розробляють у лабораторіях різних країн світу. Вже є 80 прототипів вакцини, 5 із них почали тестувати на людях. Тетяна Лугунова про останні успіхи науковців.
Лабораторія фармацевтичної компанії в місті Майнц. Її науковці першими в Німеччині отримали дозвіл на проведення клінічних випробувань вакцини проти коронавірусу на людях. Радий повідомити, що інститут імені Пауля Ерліха надав дозвіл на клінічні випробування вакцини, розробленої в Німеччині. Спочатку її протестують на 200 добровольцях віком від 18 до 55 років. Перші випробування почнуться наприкінці квітня. Добровольцям вводитимуть 4 різні дози розробленої вакцини. Препарат тестуватимуть на тисячах добровольців, зокрема і на людях з так званої групи ризику. Звісно, ніхто не очікує, що вже цього року в нас з'явиться вакцина, за допомогою якої ми зможемо зробити щеплення мільйонам людей. Водночас старт клінічних випробувань – це промінь надії. Сподіваюся, що після першої та другої фаз дослідження ми зможемо перевірити вакцину на тисячах чи навіть десятках тисяч людей. Якщо вона виявиться ефективною, то на початку наступного року ми зможемо говорити про ліцензування препарату. Німецька вакцина – п'ята у світі, яку почали перевіряти на людях. Решту 4 розробили і випробовують у Китаї, Сполучених Штатах та Великій Британії. Китайці вже на другому етапі дослідження. На другій стадії ми усунули вікове обмеження і тестуємо препарат на людях старших за 60. Літні люди чаще переносять коронавірус, ми повинні їх захистити. На цих кадрах щеплення роблять добровольцеві з міста Ухань. Йому 84. Зараз весь світ намагається зупинити пандемію. Я теж хочу зробити свій внесок. Створити і випустити вакцину на ринок уже за кілька місяців обіцяють швейцарські науковці. Дослідники з Інституту імунології Бернського університету розробили препарат з використанням вірусоподібних часток. Вони не є інфекційними, але забезпечують імунну реакцію організму. Клінічні випробування швейцарці планують почати в серпні. Чи виконають швейцарці свою гучну обіцянку, покаже час. Наразі більшість вчених та експертів ВОЗ прогнозують, що ефективна вакцина з'явиться на ринку не раніше, ніж за рік. І це за умови, що вірус не почне мутувати. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер». Американський президент Дональд Трамп у боротьбі з коронавірусом сподівається на сонце. Під час дискусії з медиками Трампу сказали, що під впливом сонячного світла вірус і справді гине швидше. Тож президент порадив науковцям спробувати ультрафіолет для дезінфекції пацієнтів з коронавірусом. Це цікаве питання. От уявімо, що ми опромінюємо тіло сильним потоком світла. Нехай це буде ультрафіолет. Здається, ви казали, що плануєте це випробувати. І уявімо, що якимось чином можна буде просвітити тіло зсередини, через шкіру чи ще якось. Тож я розумію, що це дезінфектант, який за якусь хвилину може зробити те саме, що і ін'єкція чи інший спосіб очищення. Закриті кордони як шанс для вітчизняного туризму. І на цей шанс дуже сподівається багато бізнесів в Україні. Готельєри, ресторатори, екскурсоводи. Наші кореспонденти побували у двох популярних туристичних куточках – України – Карпатах та Одесі. І дізналися, коли і з чим там чекають на гостей. У цю пору року по Одесі вже мали б гуляти натовпи туристів. Та зараз Дерибасівська порожня. Олексій Пеклун, керуючий готелем у центрі Одеси. Наразі готель не працює та гостей все ж чекають. У травні-червні ціни знизили на чверть, розуміють, іноземці не приїдуть, тож розраховують на вітчизняного туриста. Хороший сценарій, що границі закриті і українці захотять відпочити в Україні, і тоді ціни взлетять до небес. Но є опасення, що у людей немає достатньо запасів грошей, щоб вони сьогодні відпочивали. Багато людей вважають, що вже вдосталь не відпочивалися під час карантину, тож літом працюватимуть наповну. Тому популярнішими будуть тури вихідного дня на березі моря. Є потребність у людей, які мають гроші, але не мають можливості сейчас поехать отдыхать за границей, они снимают коттеджи, небольшие мини-отели для семьи, для своих друзей. Адаптовуються до нових реалій і екскурсоводи. І вже розробляють маршрути Одесою для внутрішнього туриста. Чим більше людей сюди приїде з різних міст України, тим більше людей її повезуть цю культуру далі у свої міста. І це дуже важливо. Яремче – ще один туристичний центр України. Його візитівка – водоспад Пробій. Тут, як і на Одеському привозі, люблять фотографуватися туристи. Та вже більше місяця рядами сувенірного ринку гуляє хіба що вітер. Навіть руки не доходили.
З молотком у руках і на драбині нас зустрічає власник кафе пан Василь. Отак і несемо втрати. Такопи плачу пенсійний фонд за людей, а за свій рахунок люди дома. Поварі, офіціанти. Якщо до липня не вдасться запустити бізнес, братиме кредит або ж закриється. На карантині в Яремчі всі готелі, бази відпочинку та приватні садиби. Сусідня Верховина. Зазвичай на травневі свята тут аншлаг. Зараз порожньо, але деякі садиби працюють, бо в горах чимало родин пересиджують карантин. Олена та Святослав з Броварів. У Карпати приїхали разом з двома дітьми. Планують тут бути до закінчення карантину. В квартирі не... Ну, тут цікавіше, тут веселіше, тут є чим займатися, тут є на що дивитися, природа. Верховинці сповнені оптимізму, на відміну від своїх сусідів із Яремчі. На туристичний бум чекають у серпні, як і одесити. Ті кажуть, уже пережили серйозну кризу у 2014-му, коли почалася війна, отже і зараз виживуть. Андрій Анастасов, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, Ігор Міханошин, телеканал «Інтер». У мусульман розпочався священний місяць Рамадан. Уперше за 1400-річну історію ісламські святині Мекка і Медина святкують без прочан. До участі у вечірній молитві допустили тільки персонал храмів, представників Служби безпеки та прибиральників. Дійство транслювали онлайн. У своєму зверненні до вірян священники закликали під час Рамадану молитися про припинення пандемії, яка вже завдала світові величезної шкоди. Ізраїльські розробники тестують пристрій для механічного запилення рослин. Установку, зовні схожу на рамку із великою кількістю фенів, провозять алеями квітучого мигдалевого саду. Урожайність цієї культури залежить від інтенсивності запилення. Але за останні 15 років у світі критично поменшало бджіл. Тож інженери сушать голови, як їх замінити. Якщо ізраїльський винахід себе виправдає, то у 2023 році надійде у серійне виробництво. Кришталево чистою водою здивувала жителів Перу річка Римак. Вона протікає в західній частині країни і забезпечує водою понад 9 мільйонів людей, переважно жителів столиці. Ще місяць тому береги нагадували радше сміттєзвалища, а вода мала коричневий відтінок. Через карантин підприємства зупинилися, тож річкова вода стала настільки прозорою, що навіть видно дно і риб. Не тільки води річки стали чистішими, а її береги. Погляньте, навіть рослинність починає відновлюватись поблизу гирла. Раніше водойму забруднювали переважно фабрики, зливаючи в неї відходи. Ну і люди. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.